Медики називають це першою долікарською допомогою, а життя доводить, це варто знати. За статистикою, в світі щодня у автомобільних аваріях гине більше 3000 людей. Якби перша долікарська допомога була надана вчасно та правильно, багатьох людей можна було б врятувати. Чимало виробничих та побутових травм закінчуються смертю, бо на місці пригоди першу допомогу ніхто не надав. Як і в усьому світі, в Україні навчати населення надавати першу долікарську допомогу – одне зі статутних завдань Товариства Червоного Хреста. Курси, які пропонує Тернопільський Червоний Хрест, належного рівня. Їх викладач, тернопільський хірург Віктор Шацький, пройшов спеціальне навчання та отримав сертифікат Міжнародної федерації Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Пан Віктор зізнається, був неприємно здивований, як мало знали про першу долікарську допомогу його перші курсанти. Тому з особливою гордістю називає середній бал випускних тестів – 86 зі 100 можливих. А ще лікар запевняє, знання, отримані на курсах, дозволять у скрутній ситуації дати раду собі та допомогти іншим. Допомогу дати можуть люди, але вони, як правило, базуються на знаннях, такі, скажімо, середніх, навіть не середніх, а такі народної медицини, які є в деякій мірі і, можливо, і неправильні в деяких ситуаціях. Через то я рахую, що, ну, якщо так взяти загалом, по нашій області, люди, які не мають такого тісного чи будь-якого контакту з медициною, то напевно, що процентів на 80 вони не зможуть правильно усього зробити. Через то ми так стараємося, будемо старатися, по крайній мірі, зробити так, щоб більше людей, населення нашого міста, області мали хоч якісь знання, щоб могли собі дати раду в ситуаціях різних складних. Дизайнер газети Павло Андрійшин зізнається, до приходу на курси надавати допомогу не вмів. Проведений тут час марно витраченим не вважає, а отримані знання називає життєво важливими. Курси дуже допомогли і велику кількість інформації почерпнув. Подяка інструктору за те, що, ну, в доступній формі це пояснив, що виявилося, що можна зробити дуже багато помилок, допомагаючи людині, і цим самим усугубити її ситуацію, зробити ще гірше. Ну, після проходження курсів я сподіваюся, що якщо, не дай Боже, таки станеться ситуація, то людині тепер принаймні зможу допомогти, і якось шансів менше вже є на те, що я розгублюся під час такого. Журналістка Євгенія Цебрідо недавно вірила, що опік потрібно змащувати олією, а при обмороженні людині не зашкодить кілька грамів алкоголю. А побачивши кров, дівчина впадала у паніку. Я помітила, що я вже ті страхи, якби, вони позаду. Я, до речі, вже обробляла рану своїй подрузі і абсолютно не боялася крові. Тобто я рада, що цей тренінг мені, якби, в цьому допоміг. І взагалі я досить активна людина, люблю подорожувати. Зрозуміло, що в різноманітних мандрівках бувають різноманітні травми. Відповідно, зараз я вже, якби, зможу надати допомогу, сподіваюся, набагато компетентніше, ніж це могла раніше. Керівник обласної організації Товариства Червоного Хреста Олександра Бригадир, показуючи сертифікат, який отримують слухачі курсів, називає ще один переконливий аргумент на користь занять на курсах надання першої долікарської допомоги. Я так вважаю, що вони будуть дуже важливі, тому що вони мають міжнародний логотип, а так як наша Тернопільська область – це взагалі область, з якої, можливо, навіть найбільший відсоток громадян виїхали на заробітки. І я вважаю, що цей документ тим громадянам, цей документ буде давати дуже велику допомогу в пошуках роботи. Того, що догляд, наприклад, за тими людьми, як вони доглядають, то такі навички надання першої допомоги, я вважаю, що це буде дуже великий аргумент. Організатори та слухачі перших курсів з навчання населення першої долікарської допомоги запевняють, початок вдалий. У найближчих планах Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста допомогти усім охочим тернополянам отримати такі знання та підготувати інструкторів для роботи у районах області.